Ти на світло. Хлопці, блін. Ви гарні, блін. Дай вам Бог здоров'я. Ми так чекали. We've waiting for you for so long. Я не знаю, що ви кажете. Я вас люблю. Окей, okay, guys. Все добре, поїхали. Ви гарні. Анатолій. Дякуємо всім, дякуємо. Так, дякуємо, як довго ми чекали вже цього. Після звільнення цього села ми знайшли, на місцеві підказали, де в них знаходилися розрахунки 120-го міномету. Я так розумію, це в них знаходилось тут дві батареї, два розрахунка першої батареї. Вони залишили після того, як вони тікали, залишили після себе дуже багато боєкомплекту. Міни 120-го калібру, 120-мм калібру. Вони нам знадобляться для подальшого звільнення наших територій від російських окупантів.